Традиційно захід стартував урочистою ходою. Вишикувавшись на школі, усі учасники колони вирушили до площі РЦКД. На початку ходи хлопці у національному вбранні разом із іншими захисниками несли державний прапор. За ними був і прапор Обухова. Чималою окрасою урочистого заходу стала участь кількох оркестрів, серед них і президентський. Далі крокували представники міської ради на чолі з градоначальником та запрошеними гостями з німецького міста побратима. Наступними йшли обухівчани, воїни АТО. У святковій ході взяли участь і представники ветеранської організації, опісля яких крокували освітні заклади міста. Вийшли привітати Обухівську громаду зі святом найменші мешканці міста – вихованці обухівських садочків. Щороку у святковій ході беруть участь і працівники місцевих підприємств.
Біля 80 колективів підприємств та установ міста стали учасниками цьогорічної святкової ходи, за якою спостерігало чимало обухівчан. Тим часом найменші з них мали чимало розваг. Адже на святі функціонувало чимало творчих майстер-класів для дітей та багато інших розваг. В очікуванні відкриття урочистої частини багато красивих обухівчанок фотографувалися у різноманітних локаціях, розгорнутих на площі біля РЦКД. Тим часом на сцені танцюристи ансамблю «Фаворит» відкривали урочисту частину свята. Згодом із вітальним словом до усіх обухівчан звернувся Олександр Левченко. Ми сьогодні святкуємо 655-й день народження нашого міста. Звичайно, вагома дата. Але обухівчани пам'ятають історію нашого міста і не забувають тих, хто творив і створював це місто. І ми сьогодні про це можемо дізнатися в музеях, пам'ятках. Історія золотими буквами прописана про наш славний Обухів. Адже Обухів завжди славився знаменитими людьми. Ми пам'ятаємо, що тут в Обухові був осередок Наливайка, Северина Наливайка. Що тут формувалася сотня Богдана Хмельницького. Ми пам'ятаємо трагічні історії в житті міста, коли взагалі тут була від Трипілля до Германівки взагалі пустота. В 1704 році поселилися переселенці з Полтавщини і знову почалось нове відродження нашого міста. Завжди була ця земля приваблива для всіх, хто положив око на цю землю. І тоді, і зараз. Треба тільки було глянути на цю колону, на тих людей, які прийняли сьогодні участь у святковій ході. Оце є наше обличчя, оце є наш успіх, оце є те, що ми з вами досягли за 655 років. Освіта, медицина, провісловість, підприємництво, культура, спорт. Скільки є на руках пальців, скільки їх можна загинати і говорити. Дякуємо вам! Дякуємо за те, що є таке славне місто. Дякуємо, що ми тут є рядом, поруч одна велика сім'я. Опісля виконання обухівського гімну хором «Явір» процвітання обухівській громаді побажав присутній на святі козак Обух. Я бажаю вам всім здоров'я міцного, щастя людського. Хочу передати привіт тим козакам, які захищають наші рубежі на сході. Обов'язково їм привіт від цієї громади. І ще раз щиро вас вітаю зі святом, з Днем Обухова! Із 655-ю річницею Обухівську громаду приїхали привітати почесні гості. Серед них голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Горган. Я повинен сказати, що те, як змінюється Обухів за останні роки, так динамічно, точно не змінюється практично ні одне місто в Україні. Я прошу запам'ятати цей день міста в 17-му році, тому що саме з цього року, я знаючи плани вашого міського голови, який я повинен знову ж таки відзначити, є одним з найефективніших мерів в Україні. І я прошу для Олександра Левченка шалені оплески. Знаючи плани голови, знаючи, яку підтримку йому надає обласна державна адміністрація, всі структури державні, які діють в області, знаючи цю людину як людину ефективну і людину слова, з цього року Обухів стрімкими темпами почне розвиватись, тому що, розуміючи, яка це серйозна програма, навіть шефство над розвитком Обухова і допомогу меру взяв на себе дуже впливовий народний депутат Ігор Кононенко. А знаючи масштаб і калібр цієї людини, будьте впевнені, підтримка у мера буде дуже-дуже суттєва.
проінформував голова облдержадміністрації нашу громаду і про добудову одного обухівського довгобуду. Чи знаєте ви таку страшну і ганебну недобудову біля третьої школи? Знаєте, такий напівзруйнований цегляний недобудований будинок, так? Так от, вже з цього року, для того, щоб відкрити в наступному році, на місці цього будинку буде збудовано центр для молоді з особливими потребами. Це буде еталон, взірець центру для роботи з дітьми, у яких є або вади розвитку, або особливі потреби, або їм потрібні обов'язкові техніки для корекції їх розвитку. Буде унікальна будівля, яка буде споруджуватись під наглядом і гідою дружини президента Марини Анатоліївни Порошенко. І це була також спільна ініціатива мера Олександра Миколайовича Левченка і першої леді держави. Тому з цього місця дорогу теж будуть ремонтувати. Дуже багато проєктів. Привітали нашу громаду зі святом і представники міської влади Українки. Опісля з найщирішими вітаннями до обухівчан та голови міста звернулися бургомістр міста побратима Радебойля Вінфрід Леман. Через перекладача німецький гість поділився з громадою своїми враженнями щодо святкування Дня міста. Когда он побывал в первый раз, его потянуло во второй раз в этот город приехать. Вот такая сердечность, вот такие добрые лица, такое празднование, говорит, он еще не видел своей деятельности. Мы сегодня видели парад, мы видели шествие. Что говорит это шествие? Это парад мужества, это парад счастья, это парад радости, которая делает все жители города с мэрией города. Я желаю вашей стране Украине, чтобы наступил мир. Я желаю городу Обухову, чтобы было благосостояние. Я желаю каждому обуховчану, чтобы ваша радость, ваш оптимизм не иссяк. И чтобы вы всегда встречались на празднике города с улыбкой на лице. Мы ваши друзья в Германии, мы думаем о вас. Всего доброго. Опісля поважним гостям на сцені були вручені святкові караваї. Давайте зустрінемо справжньою славетною обухівською гостинністю наших гостей. Подякуємо їм за такі теплі слова і подаруємо їм хліб-сіль за найкращими обухівськими традиціями. Облески, облески, облески! Захід продовжився присвоєнням звання почесного громадянина міста. Цього року ним посмертно став один з наших мужніх земляків-захисників. Почесне звання «Почесний громадянин міста» присвоєно Роману Кияниці посмертно. І я хочу запросити на цю сцену Ларису Степанівну і Віктора Григоровича для того, щоб вручити пам'ятні знаки почесного громадянина міста. Роман Кияниця народився в нашому місті, навчався тут в школі, працював, творив, створив сім'ю. Але коли треба було йти захищати, боронити кордони нашої держави, він був там. Медаль та диплом «Почесний громадянин міста Обухова» вручається матері та батькові Романа Кияниці, Ларисі Степанівні та Вікторові Григоровичу. Я вас хочу попросити, давайте аплодисментами привітаємо цих мужніх людей, які народили і виховали нам цього героя. Герої не вмирають! Звання почесного громадянина міста було присвоєно того дня і іншому обухівчанину. Ми вітаємо вас, Вікторе Сергійовичу, і запрошуємо на сцену для вручення медалі та диплому «Почесний громадянин міста Обухова». Віктор Сергійович – директор комунального підприємства «Обухіврайтепломережа». Народився на Чернігівщині, освіту здобував у Києві. Спочатку закінчив технікум, а потім технологічний інститут легкої промисловості. Після служби в армії розпочав свою трудову діяльність майстром КВП ІА Київського картонно-паперового комбінату. На різних керівних посадах Віктору Сергійовичу довелося попрацювати у багатьох містах колишнього Радянського Союзу.
Останні ж 24 роки його доля була пов'язана з комунальним підприємством «Обухів Райтепломережа», яке він очолює з 2003 року. Згодом на сцену запросили і пари обухівських молодзят. Усі новоутворені сім'ї щиро привітав міський голова. Вони створили чудові, прекрасні сім'ї. Вони створили їх в любові, вони створили їх з посмішкою, створили для того, щоб продовжувати ту велику-велику людську традицію – народжувати і виховувати діток. Шановні молодята, для вашої сім'ї здоров'я кожній, благополуччя, любові безмежної, кохання. І хай збудеться все, що замріяли ви, от стоячи тут на сцені цього дня. І через рік, рівно через рік, на тій сцені ми хочемо бачити вас не вдвох, а втрьох, а то й чотирьох, можливо. Традиційно молодятам в цей день були подаровані цінні подарунки від міської ради. Згодом показати приклад збереження міцної родини на сцену запросили на привітання і пари золотих ювілярів. А давайте ми зараз випробуємо цих молодят. Поможете мені? Допоможіть, будь ласка. Давайте спочатку. Гірко! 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 А ну ж покажіть, чи є порох в порхівницях. Так, треба, треба, треба. Ви забули це слово «гірко», так? Дякую вам. Ще багато-багато років вам життя і отримуйте той позитив від своїх дітей, від своїх внуків, правнуків. І наказ мій буде такий – жити ще багато років, через 50 років і на цій сцені, в такому ж складі. Давайте поаплодуємо, підтримуємо наших майже молодят. Ну і, звичайно, прийміть від нас щирі, відверті поцілунки, подарунки і побажання. Подарунки, будь ласка, вручіть ювілярам. Вітаємо також дуже корисними подарунками, які знадобляться будь-якій родині. І не тільки молодій, а і родині вже з більшим досвідом. Поаплодуємо нашим ось такі чудесні мультиварки. Продовжилось міське свято виступами місцевих самодіяльних колективів. Це лише другий день відзначення 655-ї річниці Обухова. Про подальші міські гуляння ми вам розкажемо у наступних випусках новин. Марина Кочкіна, Володимир Дон, студія «Барт».